Привіт, ви на каналі Pilgrim79. Сьогодні такий чудовий день. Захід сонця, річка. Ми сьогодні знову в пошуку скарбів, які магнітяться. Вже сьогодні, з самого першого разу, як я закинув, витягнув такий, хотів би сказати, золотий ключик, але він ржавий ключик. Ну, підсолодила десь півгодини назад. Я думаю, що ви розумієте. Це 1 гривня, так гарно підсвічується. Ну і недавно отакий металевий стержень. Але такий весь в мазуті і всі руки брудні. Трошки помив руки, трошки протер цей стержень від мазуту травичкою. Ну і тяну далі. До зустрічі, що там у нас вибуде далі, то я ще раз доповню. Так, продовжуємо. Це десь за годинку я витягнув два п'ятака. Цвях сотку. Ну, лишу його тут. Витягнув частинку арматури. Так. Якісь кільце. Воно лопше. І разом з ним витягнув три ключі. Ще якась мошка сидить на ньому. Довгоносик. Отак. Дякую за перегляд. Дякую за лайки. Ви були на каналі Pilgrim79.